Говорити про ситуацію у Херсонській області, там уже кілька днів немає українського мобільного зв'язку та інтернету, виїхати неможливо. І зараз до нас приєднується Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, аби поговорити про це детальніше. Пане Сергію, я вітаю вас. Доброго ранку з України. Херсонщина – це Україна. Слава назавжди. Україні. Героям слава. Херсонщина – це Україна однозначно. Хоч якийсь зв'язок в області зараз є? Зв'язку в області немає. П'яту добу вже зв'язок відсутній абсолютно. І якщо вчора ще була надія на те, що все ж таки з'явиться зв'язок українських операторів і мобільний інтернет, то вже по обіді ця надія пропала, тому що зранку в Каховці з'являвся інтернет, з'являвся мобільний зв'язок «Київстар»-«Водафон». І навіть окупаційна влада, як вони себе називають, там на своєму ресурсі написали, що зв'язок з'являється, перезавантажуйте. Але тоді знову-таки звинуватили, сказали, що українська сторона відмовилась подавати вам сигнал, а фактично вирубили живлення на всіх підстанціях по області, в тому числі і в Каховці, там, де починали відновлювати зв'язок. Тому на сьогоднішній день зв'язку українських операторів і інтернету абсолютно немає по всій окупованій Херсонщині. Окупанти п'ятий день вже продають свої сім-картки і по 50 гривень. Стоять черги, тому що люди не можуть звернутися навіть в швидку, не можуть звернутися в екстрені служби допомоги. Але, як показала практика, що навіть ті, хто отримав ці російські сім-картки, то вони не можуть зв'язатися з родичами, тому що російський оператор не дзвонить на українські оператори. Тому ось та надія зв'язатися з родичами, знати, як їх справи, вона абсолютно відсутня. Єдине, що є на сьогоднішній день, це є інтернет від російських операторів, стаціонарний інтернет. Херсонці почали його використовувати через VPN-з'єднання, для того, щоб скрити трафік і заходити на українські ресурси і зв'язуватись через інтернет. Окупанти почали блокувати VPN-з'єднання. Тобто ось таке відкидання в минуле, там в 90-ті роки, коли люди не мали сталого зв'язку, але хоча б був стаціонарний, а стаціонарний зв'язок знов-таки так само відключений в окупованій Херсонщині. Тому це просто інформаційна блокада. Розумієте, так, коли ви говорите, що там через VPN якось можна зайти в інтернет, ми ж розуміємо, що це стосується більш молодих людей, а люди старшого віку фактично відрізані і виходить від українського інформаційного потоку телебачення, там російське уже, правда? Так, абсолютно правильно. Телебачення вже давно було вимкнуте українське. Окупанти всі місцеві телеканали захопили і зараз ведуть мовлення, свої пропагандистські матеріали, тобто жодної можливості побачити правдиву інформацію немає. І якраз ось це відключення зв'язку і інтернету відбулося тоді, коли наші Збройні Сили почали тактичні успіхи, почали робити тактичні перемоги якраз на фронті з боку Миколаєво-Криворізького напрямку до Херсону. І окупанти, боячись цього, відключили від інформаційних матеріалів правдивих, які можна дізнатися тільки з інтернету в окупованій Херсонщині, боючись те, що люди все ж таки побачать просування і перемоги наших Збройних Сил. А вони промивають мозги, що від вас відмовились, вас здали і так далі. Ось така пропагандистська робота ведеться окупантам. Хоча наші люди один одного підтримують і вірять в Збройні Сили, вірять в звільнення, і якраз ось ці перемоги, які відбуваються останнім часом на фронті, це є друге дихання для кожного херсонця в звільненні нашої області. Слухайте, якщо така інформаційна блокада і людям нав'язують думку, що вони не потрібні, то це скидається на те, що від ідеї референдуму або якогось іншого псевдозаконного процесу там не відмовилася окупаційна влада. Що про це відомо? Ви знаєте, в них багато планів було спочатку ХНР, тоді проведення референдуму. Ми побачили, що і проведення референдуму провалилося. Вони тоді хотіли зробити перепис населення для того, щоб фактично отримати персональні дані.
Зараз вони це роблять скритим чином. Коли роздають свої сім-картки, то вони обов'язково умова сканують паспорт того, хто прийшов за отриманням мобільного зв'язку, тобто цієї сім-карти. Я розумію, що окупант тепер почав підступно готуватися до цих псевдореферендумів чи псевдоопросів, збираючи ось таким злочинним чином персональні дані херсонців на окупованій території. Але ми сподіваємось, що всі плани в них попередні рушились якраз через наших неймовірних патріотичних херсонців. Ми сподіваємось, що і ці всі плани рухнуть, тому що навіть побачивши проблеми з цим російським зв'язком, не буде дуже бажаючих іти його отримувати в обмін на свої персональні дані. І цей план окупанта точно рухне. А до осені ми всі сподіваємось, що наші збройні сили звільнять нашу рідну землю. Ми теж дуже на це сподіваємося і запевняємо херсонців, якщо вони зможуть побачити наш ефір або почути українське телебачення, що ми про них пам'ятаємо і дуже чекаємо, коли збройні сили України звільнять цю область від окупантів. Дякую вам, Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, долучився до нашого ефіру, який ми продовжуємо.